Dobra, ok, teper vediamo un altro ostanni tir. Vediamo un altro. Seie, cioè windmills. Ja, to vitrinnik. Ja, to je, i to je duže važné, što historia, što je u tu muziku, što vi se rozumijete, teren, vi čujete tvijem. Windmills počinaje, je historia, tako duže velika stara windmill, také što v Holandii, v Spanii, v Portugal, taký starý, kruglý vid kamień i derva zroblený. I skážemo, što cej windmill je 400 roky starý. Mene tak dlho stojat. I muzika počinaje i cej windmill spět. Ničo, nemá vítr, ničo, to šlo spokino i prosto vid spět. Cej veličezný budinok, cej kamień, cej derva spět. I tudi prejde trochi vítru, i tak trochi počinaje, što krutete še to vse, i ti, što ti mehanizm počinaje, rukate še. I troj, to je, čo v početku, to je taka mehanična muzika, tam trochi taka melodija je, také, znajte, je tam, кожна машина робить такі гарні мелодії, такі ритмічні, музикальні твір. І то цей винно теж це робить, і ця музика є така щось трохи подібна. І вітер йде скорше. І на кінець цей винмил так скоро крутиться, бо вітер дуже починає дути. Що він прийде на той момент, де то все перфектно робиться. Знаєте, це у фізику, це в наш світ, що швидкість є оптимальна на якийсь рівень. То windmill прийде до цей рівень, то що дуже скоро, і всі ті колеса, і все крутиться майже як самі. Нічого, він нічого не мусить робити, то що йде. Він таке у якійсь нирвана, windmill нирвана. І тоді і ви будете знати, що де музика тут є, бо нічого не буває. То що так, just stand still, знаєш, що так рухається, нема мелодії, нема зміни, то що. І він щасливий. Він не знає, бідний windmill, що недалеко, там на воду є страшний, такий шторм, що йде на нього. І це не такий нормальний, це страшний, такий силу має, і він дуже поганий. Такий, що хоче знищити все в свою, де він йде. І він бачив windmill, і він думає, ага, тепер я маю щось дійсно знищити. І йде на бідний windmill, так. І то страшне такий хаос, така... Десь такий страшний такий violence в той музику, через той вітер. І він б'є, і б'є, і б'є на той windmill. Скорше, і скорше. І windmill прийде на той пункт, де ті колеса не можуть крутитися скорше. І це теж, я маю таке саме зробити. Я мушу прийти до той пункт, де мої пальці не можуть скорше йти. Бо моя... ціла система не може перейти то. Але це ви будете знати, бо це є така, то таке швидкість, що навіть не чуєте ці ноти, то це просто йде. Anyway, то є, you know, цікаве. Але ви знаєте, бо там та думка є там. І той вітер ще сильніше б'є і тисне скорше. І на кінець що ломиться. Що той камінь, то дерево, що починає літати всюди, розкидатися, кусочки тут, там. І на кінець, то що, воно вмирає. Воно є так зовсім розбите. Там є така купа каміння і дерево лежить на землі, мертве. І дух, душа windmill. Бог починає його витягнути від цього мертвого землі.
І так воно так йде, так, воно не хоче спустити, але так трохи, і на кінець воно відлітає від цих каміння і то дерево. І то ви чуєте такий до мажор, такий чудовий розпущен, так що та той життя, що прийде і цей звук йде від піано. Чудовий цей дол. І воно поволі цей дух, він починає йти нагору до неба. І він спочатку шалено сумний, він плаче, бо він так любив там бути, він не хотів вмерти. Ну, чому мене? Чому той, що він прийшов і мене жав? І він сумний. І так йде. І нарешті прийшло до думки, що я не є сумний. Я буду дякувати Богу за ці 400 років чудо, таке красу, що я мав. 400 років я міг дивитися кожен день, як ті чудові кольори з неба, на хмару в небі, мінялися кожні хвилини. Таке чудо кольорове він ніколи не бачив, де інакше це кожен день міг бачити. І він думає за той звук, той вітер у деревах, або на траву. Він пригадає, як діти бігали там на землю, на долину, і сміялися, і бігали, і звір'я бігали тут і там, і люди ходили, і він бачив, як сонце так танцює на воду своє світло, і його чола душа міняється не до щось сумне, але щось, щоб благословити Бога і дякувати Бога за всю ту красу, що він має. І це і так, як я, так, як ми. Ми живемо у світ, що є повний з красу. Я розумію, що кожна людина має клопіть, і багато мають страшне клопіть, і це не є гарне життя. Але Бог дає нам всюди, кожен день, красу, що є немовірне. І це де-небудь ми дивимося. Ми не мусимо йти до музею, дивитися на якусь картину. Це ця краса є всюди. Воно є задорне. Воно є варто бачити кожну хвилину ми є в житті. То я вас знову тепер дякую, що ви прийшли, як і чаю, і бажаю, що Бог поміг Україні, і що ми всі перейшли ці тяжкі часи, як через ту дурну війну, що є. І кінчаю слова «Слава Україні».